Перше місце на міжнародному конкурсі «Golden Time Talent» посіла солістка Золотоніського міського будинку культури та гурту «Blacklist» Маргарита Лазарєва. Перемогу вона здобула в категорії «Поп-вокалу». Цього року журі з 18 країн світу визначало кращих солістів, музикантів, танцюристів, декламаторів та арт-майстрів. Змагання проводилося онлайн через платформу YouTube. Журі конкурсу – профі зі світовими іменами, повідомляє видання «Золотоноша». Маргарита Лазарєва презентувала на конкурс відеокліп із кавером на пісню «Back to Back» відомої британської співачки Емі Вайнхаус.